Наш обов'язок – робити все можливе для захисту наших людей. У них має бути впевненість в тому, що вони не забуті, що їхня країна робить все можливе для їх захисту і звільнення. За своїм досвідом перебування в радянських таборах, я чудово пам'ятаю, як багато сили надає політв'язню почуття того, що твій народ разом з тобою, що можна не турбуватись за свою сім'ю, за своїх дітей, бо вони під захистом твого народу. І головне, ми ніколи не повинні забувати, що боротьба за визволення наших військовополонених, заручників та політв'язнів є неодмінною частиною боротьби України за звільнення своїх територій та своє євроатлантичне майбутнє.